Як буде проходити боротьба проти незаконних застройок? Ну, тут насправді питання надзвичайно комплексне. Ми зараз можемо витратити весь залишок того часу, який залишається до кінця нашого спілкування. Це питання, яке лежить в площині відповідальності одразу кількох сторін. Безперечно, міської влади, безперечно, правоохоронних органів, безперечно, законодавчого органу України Верховної Ради, який має розробити відповідну правову базу для того, щоб люди, котрі будуть займатися спробами влаштовувати якісь незаконні забудови, розуміли чітко, в що це може перетворитися. Наприклад, в якийсь реальний строк ув'язнення. Звичайно, що правоохоронні органи повинні перестати бути частинкою системи корупційної, а виконувати свої безпосередні обов'язки і припиняти ці незаконні забудови. Звичайно, що місто повинно слідкувати за тим, що відбувається із землею у місті. І якщо місто не відводило цю землю під якусь забудову, а вона там раптом з'являється, місто має заганяти туди грейдери, має заганяти туди будь-яку будівельну техніку, включно з піротехніками, і знищувати це, рівняти це до бісової мами з земелькою нашою святою. А потім нехай ті, хто пробував це незаконно там щось будувати, нехай звертаються в суд і пояснять, чому їм було завдано матеріальної шкоди. Тому що зараз все виглядає з точністю до навпаки. І ще раз кажу, це можливо робити, якщо буде бажання. Тому що влада ж, вона міська, не глуха і не сліпа. Як тільки де з'являється якась незаконна забудова, містяни одразу про це дуже голосно кричать. І це долітає, по ідеї, до вух містоуправителів. Але що далі, ви самі знаєте.